Ой, привет, сынок. Опять я батька тобі не привезла. Все шукаємо, шукаємо його. Ніяк не можемо знайти. Цвіточки йому теж дасть, як прийде. А він каже, вже по телевізору ось кажуть, що війна почалася. Люда, я йду в воєнкомат. Я кажу, Куля, який тобі воєнкомат? Тобі скільки років? Нічого, я пригожусь. І все. Микола Резниченко став військовослужбовцем 36-ї окремої бригади морської піхоти у віці 68 років. У 70-х роках, коли проходив строкову службу, знався на великих військових автівках. А потім все життя був водієм, розповідає Людмила. Коли вони були вже там, у них же ж не було нічого. І це ж всі знають, що нічого не було. І хлопці прибіжали, і вже два дні ходять, і не можуть завести КамАЗа. Десь там знайшли в кар'єрі. А він почув і говорить, хлопці, що ви заводите? А вони кажуть, КамАЗа. А він говорить, я КамАЗіст. Вони поїхали за 15 минут. Микола Резниченко на Донеччині керував різним транспортом. Іноді довго не телефонував, говорить Людмила. Розповідав родині, як на початку Великої війни евакуювали дітей з дитсадка у Хлібодарівці. Приїжджаємо, каже, дивлюсь, дитячий садик. Із дитячого садика виводять дітей. Каже, як подивився, того тут щось на щеки, тут, говорить, самий менший ребенок був в 3 роки. Він нам розказував, він плакав і каже, загрузили їх, я їх вивіз у Запорізьку область, він нам 2 дні не дзвонив. Вивіз та й вивіз, приїхав на другий день, до хлопців приходить, хлопці, привіт, все нормально. Я приїхав, а вони, каже, сидять отак на мене дивляться і ніхто нічого не каже. Не здрасте мені, не кажуть, нічого. А він каже, дивлюся на них отак, що ж такое? І каже, я замір отак став. Думаю, ну що ж такое? І Юра йому говорить, а ти сюди не зря приїхав. Каже, ти стільки дітей спас, ми тебе не чекали. Каже, пройшло 15 минут. Ну, 30 минут не пройшло, кинули бомбу эту полтонную, і садика нету. 8 березня Микола двічі зателефонував родині. Людмила говорить, того дня у неї було погане передчуття. Все, ми поговорили, цілую, обнімаю. Ілюша, я тебе цілую, дідусь тебе любить, жди мене. Саша, синок, ти тепер вмісто батька. Дивися, відповідаєш за нею. Це таке мені сказав, я говорю, ну що ти? 8 марта, і це таке заключення нам робиш. Наступного дня побратим Миколи зателефонував Людмилі та повідомив. Чоловік загинув від 2 куль снайпера. І він каже, Коля загинув. Вони були в началі села. А ми, каже, всі були далі. І вони нам дали знати. Оце Коля, він почав відбиватися. А що відбиватися? Йдуть танки, танк, БТР. І ще там якесь, і піхота йде, і, ну, пацани ж біжать. А Коля відбивається. І що відбиватися? Він цілу обойму, сказали мені, ну, вистрілив, перезарядив, і вторую почав, і йому снайпер його зняв. Тому що 2 пулі у нього в лобі. Він так і загинув. Нічого в неї ніколи не боліло. Командир роти повідомив Людмилі, що тіло чоловіка вивезли у Покровськ. Втім, згодом з'ясувалось, тіло так і залишилось в Іванівці на Донеччині. Нині населений пункт окупований. Довідку про смерть вдова отримала 31 березня 23-го року, через рік після загибелі Миколи. Ось о, Донецька область, ось о, Донецька, всі карти у мене тут, ось о. І я сідаю. І дивлюся, де наші хлопці пройшли, от. І Івановка, ось вам, щоб видно було, ось Донецьк, ось Волноваха, бачите, ось, і отут Івановка є. Після деокупації Іванівки Людмила із сином планують особисто поїхати на місце, де загинув Микола Резниченко. Поховають його на одному із миколаївських кладовищ біля старшого сина Петра. Це саме головне, що треба зробити. Всіх привезти додому. Всіх. Поховати їх як. І так уже 1,5 роки не знаємо, чи поховали там, чи так. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.